свій смак просто прийняти рішення. Тут серйозні зауваження дуже прописані. Ви кажете, що цього немає. Ну ми так не можемо прийняти це просто. Розумієте? Ну, ми пустили на себе питання більш розгляд нашої справи. Усі необхідні програмні результати навчання. І саме головним таким базовим дискусією було з боку експертів ГЕ, які є фахівцями у вашій галузі, що ні, що вони використовують, що ви реалізуєте частково. І в своєму експертному висновку і відповіді на зауваження експертних комісій вони це чітко описують. Звичайно, ви можете подати апеляцію, але я кажу, що галузева експертна рада. Це не значить, що хтось один виступив і всі дружно підняли руку. Це дискусія. Це дискусія і неодноденна дискусія. В вашому випадку було неодноденне. Дякую вам, колеги. Дніпровський національний університет імені Гончара також ми пропонували за умовну акредитацію. Тут є представники його? Є. Є? Це видно. Недостатній набір освітніх компонентів для загальної підготовки дисциплін гуманітарного спрямування, обмежена можливість обрання деяких додаткових дисциплін з одного боку. Відсутні освітні компоненти, що забезпечують набуття СК1 знання основ. Тобто вони розписали по знати основні вимоги. Що ви можете сказати? Чи є у вас якась тут є претензії до другого критерію? Так, доброго дня. Ну, по-перше, хочу подякувати за об'єктивну оцінку галузевої експертної ради про підвищення критерію першого і за проведення процедури експертизи взагалі. Щодо недостатнього набіру освітніх компонентів і загальної підготовки гуманітарного спрямування, ми вже це питання вирішили і на обговорення поставили нову форму освітньої програми, де ми вже врахували великий спектр будь-якої дисципліни, в тому числі і англійської мови, в тому числі, не тільки англійської, адже у нас вже на магістратуру, до вступу в магістратуру цього року плануються діти 8-10 осіб вже з сертифікатами Б2 англійської мови. Ну, ясно. Дивіться, колеги, тут головне, ну, зараз зрозуміло, що все одно галузева рада вам тут висуває деякі претензії. Тут просто треба звернути увагу якось системно, щоб на інших програмах не було подібних речей. От. І можна якось вирівнятися так, щоб, скажімо, ці самі речі не звучали на різних програмах. Я думаю, що ви маєте підтримувати якісь контакти зі своєю галузевою радою. І, скажімо, ну і далі, скажімо, якщо ваш університет ну, бере до уваги якісь системні зауваження і десь виникають якісь ну, непорозуміння,